Глава НАТО підтвердив участь військ Північної Кореї у війні проти України, що в першу чергу змінить Путін у веденні війни. Як Китай та Індія можуть сприяти припиненню війни в Україні? Про це ми поговоримо з Михайлом Шейтельманом, політехнологом з Києва. Михайле, рада вас бачити і дякуємо, що ви з нами. І я радий бути з вами. Михайле, північнокорейських солдатів перевозять на передову на вантажівках з цивільними номерами, повідомляє українська розвідка Інтерсепт. Тисячі північнокорейських військових зараз перебувають у Росії, готуючись допомогти диктатору Путіну у загарбницькій війні в Україні. Як, на вашу думку, змінить ситуацію на фронті участь північнокорейських солдатів у війні? Тому що зараз ми можемо лише здогадуватися про те, наскільки добре вони оснащені або наскільки добре навчені будуть відносно загартованих у боях українських сил. Так, по-перше, це підвезення військ у цивільній вантажівці, це воєнний злочин, до речі. Гаразд, перейдемо до суті самого питання. По-перше, ми не знаємо точно, у нас немає інформації, які саме війська вони заводять. Це можуть бути просто регулярні війська або якийсь спецназ або, наприклад, артилерія, а ще це можуть бути офіцери, можливо, це просто солдати, у нас немає ніякої інформації. Але у нас є інформація, що вони рухаються без будь-якої спеціальної техніки, я так розумію. Тому, якщо вони є, наприклад, солдатами-артилеристами, то, ймовірно, вони використовуватимуть артилерію, яку Північна Корея постачає російським військам. Північна Корея постачає російським військам артилерію, а також снаряди, половина з того, що знаходиться на лінії фронту, має північнокорейське походження. Так що інформації у нас мінімум. Але я вважаю, що основне питання в тому, як вони можуть бути інтегровані у їхні війська, в російські збройні сили. Тому що у росіян їх близько 3000, наскільки я розумію, 3000 північнокорейських військових. Я не можу повірити, що вони використовуватимуть їх як спеціальний підрозділ Північної Кореї. Очевидно, що вони якимось чином розділять цих людей між російськими підрозділами. І питання в тому, як з ними спілкуватися, як організувати комунікацію між північнокорейцями та росіянами. Ми також бачили відео з російськими військами, з російської лінії фронту, що у них є щось на кшталт уроків північнокорейської мови. Скажімо так, корейської мови. Уроки корейської мови та книги про корейську мову. І це було досить весело для російських військ, тому що вони просто починають з нуля. Вони ні слова не знають цією мовою. Отже, як це може вплинути? Я вважаю, що ця частина армії Північної Кореї, ці 3000 військових, це просто щось на кшталт тесту. Це не для реального використання на полі бою, не для реального військового використання на передовій. Схоже, що Путін і його армія просто хочуть спробувати, чи можливо взагалі інтегрувати північнокорейських солдатів у російські підрозділи. Ось і все. Михайле, як бачимо, Wall Street Journal повідомляє, що цілком можливо, що лідер Північної Кореї Кім Чен Ін міг відправити до Росії молодих солдатів віком до 20 років і без відповідної військової підготовки. Так, як ви сказали, у нас недостатньо інформації про північнокорейські війська, але побачимо все згодом, трохи пізніше. Про НАТО. Генеральний секретар підтвердив присутність північнокорейських військових сьогодні в Курській області. А перед цим координатор з національної безпеки США Джон Кірбі заявив, що північнокорейські війська, ймовірно, були розгорнуті в Курській області, але не зрозуміло чому. Цитую, при цьому ми вважаємо, що це, безумовно, можливо. І я просто зайду так далеко, що скажу, можливо, навіть ймовірно, що принаймні деякі з цих північнокорейських військ можуть бути розгорнуті в районі Курська. Але в якій якості, з якою метою, це поки що залишається незрозумілим. Це так дивно чути від координатора національної безпеки США. Що він не знає, чому північнокорейські війська можуть бути розгорнуті в Курській області, чи не так?
Чому ми отримуємо таку реакцію? Як ви гадаєте? Власне, це тому, що вся інформація надходить тільки з супутника. І з супутника ми можемо бачити тільки те, що там війська, і ми могли бачити, як вони перетнули кордон, наприклад, з Північної Кореї потягом або, я не знаю, човном, можливо. Але, напевно, Європейський Союз і НАТО, а також Білий дім, і ми поки що не маємо жодної розвідувальної інформації зсередини російської армії. Той факт, чому вони рухаються саме в бік Курської області, пов'язаний з російським законом, з російським законодавством. Новий російський закон і нова російська угода між Росією і Північною Кореєю, про яку Путін заявив на своїй останній прес-конференції минулого тижня. Це домовленість про оборону, а не про участь у якійсь війні, а лише про оборону у випадку, якщо ворог проник на вашу територію. А наша армія, українська армія, проникла на територію Росії лише в Курській області. Так що з формальної точки зору, з точки зору російського законодавства, Росія могла б використовувати ці війська тільки на території Росії. Тобто тільки в межах Курської області, це мається на увазі цим законом. Але це ні про що не говорить, тому що під час цієї війни ми не бачимо, щоб Росія точно дотримувалася свого законодавства або точно дотримувалася міжнародного законодавства в цьому випадку. Південна Корея пообіцяла вжити поетапних заходів проти Північної Кореї та Росії шляхом поглиблення військової співпраці, а також закликала Північну Корею негайно вивести свої війська з РФ. Чи може Південна Корея передати летальну зброю Україні на тлі перекидання північнокорейських солдатів до Росії? Наразі Сеул офіційно не надає військову допомогу Україні. Зараз Південна Корея надає гуманітарну та фінансову допомогу. Схоже, Південна Корея ставиться до цього серйозно, серйозніше, ніж Пентагон чи наші західні союзники. Так що Південна Корея заявляла і до цього факту ведення військ, що Північна Корея відправляє війська. Це було півроку тому в той момент, коли Росія і Північна Корея повідомили про цю нову угоду, про цю нову оборонну угоду. Південна Корея заявила ще тоді, що відправить боєприпаси і снаряди в Україну офіційно. Тоді неофіційно, а зараз офіційно. Тому зараз вони просто діють послідовно, і вони роблять наступний крок, відправляючи снаряди і відправляючи боєприпаси в Україну. Досі Південна Корея надсилала нам лише фінансову та гуманітарну допомогу. Минулого року це близько 2,5 мільярда доларів допомоги від Південної Кореї на користь України. Але Південна Корея постачає, наприклад, боєприпаси та танки для польської армії. А польська армія надсилає нам свої танки після цього. Отже, це був неофіційний спосіб постачання нашій армії південнокорейської зброї. З формальної точки зору, це не була південнокорейська зброя. Це була польська зброя, а не південнокорейська. Але тепер Південна Корея готова зробити наступний крок. І це дуже важливо. Чому це дуже важливо? Тому що Південна Корея є найбільшим виробником боєприпасів стандарту НАТО поза НАТО. Південна Корея знаходиться на 5-6 місці в світі з виробництва товарів військового призначення. Але вона є другою чи третьою, коли говорять про стандарти НАТО після Сполучених Штатів. І, гадаю, також після Великої Британії. Тому у них є багато чого, що могло б допомогти нашій армії. Особливо, це снаряди, артилерійські снаряди.
У російській армії використовувалися до цього часу, 2024 року, використовували 1,5 мільйона артилерійських снарядів з Північної Кореї. Тож, якщо ми отримаємо таку ж кількість від Південної Кореї, це може збалансувати цей показник артилерії на передовій. Тому це дуже важливо. Але Південна Корея на цьому теж не зупиняється. Вони також готові направити в Україну особовий склад, як мінімум радників, військових радників. І зараз ми бачимо, наскільки цей факт важливий для Росії, тому що російське Міністерство закордонних справ теж дещо зробило. Я не знаю, як це сказати, але принаймні вони опублікували якесь повідомлення про участь Південної Кореї у війні. І заявили, що Росія зробить кроки проти Південної Кореї. Тож ми чекаємо на цю допомогу від Південної Кореї, якщо ми говоримо про війська, а також про зброю, як ви сказали. Також експерти попереджають про серйозну загрозу з боку Союзу Євразійської диктатури, утвореного Росією, Китаєм, Іраном та Північною Кореєю. Фахівці запевняють, що ця співпраця має значні масштаби і може спровокувати негативні наслідки для міжнародного порядку. Один з експертів Ніколас Еберстат у своїй статті у Washington Post зазначив, що лояльність країн одна до одної у військових справах та постачанні зброї є безпрецедентною, і порівнює її зі співпрацею держав-осі під час Другої світової війни. Цей союз євразійської диктатури, утворений Росією, Китаєм, Іраном і Північною Кореєю, наскільки він може бути небезпечним для всього світу? Які наслідки для України та її західних прихильників? Ні, на даному етапі ми могли б відділити, трохи відокремити Китай, тому що зараз ми бачимо як факти участь Ірану та Північної Кореї в цій російсько-українській війні. Коли я згадував про снаряди, про північнокорейські снаряди, так само росіяни використовують іранські снаряди. А із загальної кількості артилерійських снарядів на передовій лише 35% були російського походження, 50% з Північної Кореї та 15% з Ірану. Також Росія використовує, як ми знаємо, безпілотники з Ірану, а також ракети з Ірану, ракети з Північної Кореї. Тому очевидно, що Північна Корея та Іран беруть на себе значну роль у цій війні. Але також вони одночасно відіграють певну роль на Близькому Сході, у війні на Близькому Сході, у війні терористичних організацій проти Ізраїлю. Хамас і Хезболлу фінансували Іран і Російська Федерація, а також їх оснащують Іран і Російська Федерація. Зазвичай, коли світові інформаційні агентства говорять, наприклад, про Хезболлу, вони говорять про цю, наприклад, іранську організацію. Але армія оборони Ізраїлю, коли вона прийшла на південь Лівану, вони знайшли тунелі Хезболли з великою кількістю російської зброї. А також у нас є факт, що російські спецслужби надавали інформацію Хамасу, а Хамас використовував цю інформацію для атак на Ізраїль. Отже, це об'єднання, вони не лише вороги України, вони також вороги Ізраїлю, одночасно, і вони готують війну проти Південної Кореї. Вона ще не починається, але ми припускаємо, що також цей союз трьох країн візьме участь у цій війні, потенційній, я маю на увазі, потенційній війні проти Південної Кореї. Але те, що з ними також заодно Китай, це під питанням. Зараз це під питанням, тому що ми бачимо, що Китай не готовий на 100% співпрацювати з Росією. Вони не готові і на 50% співпрацювати з Росією, тому що вони не постачають відкрито жодної військової техніки. А західні спецслужби, такі як Центральне розвідувальне управління і МІ-6, не раз заявляли, що немає ознак того, що Китай постачає Росії щось з військових товарів.
Вони можуть продавати щось, що можна було б використовувати у військовому виробництві, але не танки, не снаряди, не щось подібне. А по-друге, Китай де-факто бере участь у фінансових санкціях проти Росії. Китайські банки не погоджуються отримувати гроші з Росії за багатьма позиціями, а також не погоджуються отримувати так званий російський юань. Юань – це китайські гроші, а китайські гроші, які використовувалися на російській біржі, іноземній біржі, не могли бути переведені з Росії до Китаю. Таким чином, де-факто Китай бере участь у фінансових санкціях проти Росії з боку США. Тому зараз Китай скоріше обирає сторону в цій Третій світовій війні, назвемо так. Якщо Китай обере сторону держав-терористів – Ірану, Північної Кореї та Росії, то це Євразійський Союз, як ви його назвали, буде дуже небезпечним, очевидно, і він буде небезпечним для всього світу. Якщо Китай обере нашу сторону, сторону західних країн, і не тільки західних, тому що Південна Корея і Японія теж на нашому боці, то навпаки, ми разом будемо сильною стороною в цій війні. Михайле, якщо Китай обере нашу сторону, як Сі Цзіньпін може допомогти домовитися про припинення війни Путіна в Україні? Сі Цзіньпін досі не був хорошим переговірником, не цілком хорошим. Його план, так званий план про мир в Україні, це теж не план. Перший план, який був опублікований 1,5 роки тому, називався «Китайська позиція щодо української кризи» або щось на кшталт цього, і складався з 12 пунктів. Це не був план, тому що в ньому не було жодних кроків, жодних дій, що робити, що ми робитимемо за цим планом. І така ж ситуація була згодом, коли Китай з Бразилією оприлюднили свій спільний план. Знову ж таки, 6 пунктів, але без будь-яких практичних кроків, що нам робити. Він був схожий на те, що ось ми такі добрі, хочемо принести мир в Україну. Ось і все. А ось як його принести, що робити, незрозуміло. Але те, що може зробити Китай і до чого Китай, скажімо так, вже дуже близький, це щоб Китай припинив постачати Росії будь-які товари, не тільки, прямо кажучи, товари військового призначення. І вони близькі до цього. У нас є деякі звіти, я не можу сказати, чи ці повідомлення дуже достовірні, але є інформація, що з 1 листопада Китай припинить постачати до Росії все, що пов'язано з військовим виробництвом. І це величезний крок. Це величезний крок, тому що росіяни без Китаю нічого не можуть виробляти. Росія залежить від китайських поставок на 60-70% від загальної кількості всіх товарів, я маю на увазі. Отже, якщо Китай якогось дива дійсно захоче зупинити війну, йому достатньо буде не платити за нафту Росії та не постачати туди жодних товарів. І війна припиниться протягом 1 місяця, я гадаю. Михайле, говорячи про здатність Росії продовжувати війну, The Washington Post повідомляє, що великі витрати Кремля на війну проти України підштовхують російську економіку до прискорення, але вона зберігає достатньо ресурсів, щоб підтримувати війну ще кілька років. Видання зазначає, що великі військові витрати, включаючи високі виплати окупаційним військовим, сприяли економічному зростанню, а також високим зарплатам та інфляції, оскільки компанії змушені відповідати зарплатам військових, щоб залучити працівників. Чи згодні ви з тим, що Росія може дозволити собі фінансувати свою війну проти України ще кілька років через величезні нафтові доходи та провал західних санкцій? Як, наприклад, це повідомляється в газеті Washington Post. Знаєте, я прочитав сьогодні цю статтю від Washington Post.
І вони наводять точні факти і про інфляцію, і про процентну ставку російського центробанку, і про зарплати, і так далі. Але ці уявлення про те, які наслідки цих фактів, вони вивели, скажімо так, лише з однієї-двох думок. Власне, саме така думка про те, що Росія готова протриматися на колишньому економічному балансі ще кілька років, була думкою іноземцева, який є дуже надійним і дуже важливим економістом. Так, але він лише одна людина. Це не думка наукового співтовариства. Це думка однієї людини, одного економіста. А як відомо, економіка – це не математика і не фізика. Отже, будь-який економіст має свій погляд на одну і ту ж проблему. Виходячи з одних і тих же фактів, вони могли б прийти до іншої думки щодо цього. Але який консенсус з цього приводу? По-перше, те, що санкції, з одного боку, вони працюють, і вони підводять Росію до цієї ситуації. А Washington Post опублікувала факти, що, наприклад, 40% федерального бюджету наступного року буде використано на війну, 40%. Це величезна цифра. І цей показник становить 8% ВВП Російської Федерації, 8%. І це тільки опублікована частина, тому що в російському федеральному бюджеті є і секретна частина, яка становить додаткові 30%, додатково ще 30% бюджету. Тому коли порівняти ці 40% для військових, 30% – це закриті пункти про безпеку чи щось таке. І лише 30, решта 30% – це бюджет на всю соціальну політику і всіх решта – вчителів, лікарів, медицину, культуру і так далі. Тож втриматися від колапсу з цим бюджетом дуже складно. Я пам'ятаю, що коли розпався Радянський Союз, тоді військові витрати Радянського Союзу становили 9% ВВП. А чому я пам'ятаю цей факт досі, аж до 2024 року? Тому що про це Путін згадував у одному зі своїх виступів цього року. Він згадав, що Радянський Союз розпався, коли його військові витрати становили 9% ВВП. Тобто зараз Росія офіційно має 8% ВВП. Неофіційно, коли ми складаємо силові та військові сили, то це буде десь 11 чи 12% ВВП. Так що Росія зараз в такому ж становищі. Тому важко сказати, давати якийсь прогноз. Я не економіст, щоб давати цей економічний прогноз. Але з одного боку, санкції працюють. З іншого боку, і це також думка, яку я приводжу з Washington Post, це не моя власна думка, що західних санкцій проти Росії недостатньо. Тому що ця ціна, $60 за барель російської нафти, зараз занадто висока. І наступний крок, який може зробити Європейський Союз, це знизити цей ліміт в $60 за барель і залучити додаткові інструменти до обвалу російської економіки цим кроком. Про що ще згадував Путін вчора? Російські терористи заявили в неділю, що Міноборони РФ працює над різними способами реагування. І якщо Сполучені Штати та їхні західні союзники схвалять далекобійні удари України вглиб російської території із застосуванням західної зброї. Путін сказав російському пропагандисту Павлу Зарубіну, що ще зарано говорити, як Росія відреагує на таке рішення, але він сказав, що Москві доведеться відповісти. Але як? Ми чекаємо на рішення від партнерів завдати удару вглиб російської території. Але перше питання – як? І якщо говорити про те, що пропагандист Павло Зарубін заявив, що поки що зарано говорити, як Росія відреагує на таке рішення. Як ви думаєте, як це буде? Цей Павло Зарубін – не справжній журналіст.
Це якийсь хлопець, якого Путін зазвичай використовував, щоб дати повідомлення саме тоді, коли він хотів донести якийсь меседж. Тому він зателефонував цьому Зарубіну і організував щось схоже на інтерв'ю. Очевидно, що Путін, коли це говорив, мав на увазі щось конкретне, а не якусь абстрактну відповідь на це рішення. Тому що кожен знає, яку відповідь він міг дати. Тому я вважаю, що це було рішення Путіна вдарити ракетами по українських атомних станціях, атомних електростанціях. І минулого тижня про це також заявило Міністерство закордонних справ України. А вчора деякі військові фахівці, не пам'ятаю, хто саме, але з вищого командування України говорили також, що ми припускаємо, що Росія вдарить по атомних станціях на території України цієї зими. Але також ми пам'ятаємо, що лише за кілька тижнів до президентських виборів у США Путін змінив ядерну доктрину Росії, щоб стримати Захід у відповідь на обговорення можливості дозволити завдання ударів далекобійною зброєю вглиб території Росії. Михайле, я також хочу поговорити про БРІКС, тому що щорічний саміт БРІКС проходив у Казані, Росія, з 22 до 24 жовтня, зібравши 36 світових лідерів. Майже всі лідери країн-членів БРІКС були присутні особисто, за винятком президента Бразилії Лули да Сілви, який приєднався віртуально через травму голови. Чи можна говорити про те, що спроби Москви нав'язати ідею нібито альтернативної позиції так званого глобального півдня щодо російської агресії проти України вкотре зазнали невдачі? Так, БРІКС, схоже, це та єдина річ, про яку ми не повинні хвилюватися. І не так, як про корейські війська, що дуже серйозно. І не так, як про корейські ракети. Та про деякі інші військові зусилля Росії, які є дуже небезпечними. Але цей БРІКС виглядав як, знаєте, дійсно якийсь клуб пенсіонерів, які збираються разом, щоб поїсти якоїсь смачної їжі. Ось і все. Тому що всіх цих країн зараз 11. Вони починали з 4 країн, коли була абревіатура БРІКС, а потім додали Південну Африку. Це було 20 років тому, чи 10 років тому, я не пам'ятаю. Але минулого року вони додали ще 6 країн, серед яких Об'єднані Арабські Емірати, а також Ефіопія та Іран. Тому зараз цей клуб – це щось, що не може працювати, абсолютно не може працювати. Я зачитав підсумкову декларацію цього засідання БРІКС. І підсумкова декларація цієї зустрічі БРІКС складається зі 134 пунктів. 134. Цифри 1, 3, 4. Це неймовірно. Ви не знайдете нічого, що складається зі 134 пунктів. Це означає, що вона абсолютно безглузда і безкорисна. Де-факто ніхто не міг її прочитати. А це такі пункти. Наприклад, пункт номер 67. БРІКС дуже радий, що Індія дбає про права великих кішок. Кішок. Так, це правда. Наступний пункт, наприклад, про що БРІКС дуже стурбований. Що відбувається на островах Гаїті, наприклад. Наступний пункт – це вже щось про штучний інтелект. Наступний пункт – про погоду на Шрі-Ланці. Неймовірно. Так що це неймовірна нісенітниця, весь цей БРІКС. І вони не здатні, вони не в змозі прийняти жодного рішення. Ці країни просто не можуть прийняти якесь спільне рішення. Тому що у них різна економічна система. Частина з них вільна, має свою економіку, вільну державну економіку. У них різна влада, наприклад, частина – автократи, частина – диктатури, а частина – демократії. Тому вони просто нічого не можуть зробити разом.
І ідея Путіна полягала в тому, щоб де-факто донести дві речі. Одна ідеологічна – зробити з цього союзу антиамериканський союз, і це не спрацювало. Чому? Тому що Індія не готова бути антиамериканською, тому що Індія є дуже близьким союзником Сполучених Штатів і залежить від США. І Об'єднані Емірати були дуже близькими друзями з США, і їх армія складається з американських військових сил і так далі. Значить, вони не готові. Ці країни не готові бути антиамериканськими. Далі. Вони не готові, наприклад, до питання про те, щоб приймати нових членів до БРІКС. Було питання Туреччини. Індія сказала, ні, ми не готові сидіти з Туреччиною в одній організації, тому що у Туреччини союзник Пакистан, а Індія та Пакистан зараз у війні, у фізичній війні знаходяться. Тому це не спрацювало. А друга ідея Путіна – побудувати незалежну фінансову систему БРІКС. Як щось на противагу долару США і західній системі. Тож Путін приніс на цю зустріч ідею, і не просто ідею, а банкноти БРІКС. Фальшиві. Я маю на увазі фальшиві банкноти БРІКС. А інші представники це не підтримали. Вони не готові бути в іншій, у відокремленій фінансовій системі, окремо від долара, бо це значить бути під американськими санкціями. Вони не готові бути на американських санкціях через допомогу РФ та Ірану. Михайле, ви згадали про смачну їжу, а Антоніу Гутерреш виглядав дуже щасливим, коли його зазняли після прибуття на саміт БРІКС у Казані, позуючи перед камерами під час перекусу чак-чаком, і не лише не чак-чаком. У заяві перед візитом Гутерреша до Казані глава Міністерства закордонних справ України заявив, що це неправильний вибір, який не просуває справу миру. Це лише зашкодило репутації ООН. Також Володимир Зеленський відхилив візит ООН до України. Генеральний секретар Антоніу Гутерреш через свою поїздку до Росії, як повідомило BBC джерело з Офісу президента. Після участі в саміті БРІКС у російському місті Казань цього тижня Гутерреш також хотів відвідати Київ. Ваша перша реакція на цю новину, я маю на увазі, коли Гутерреш приїхав на саміт БРІКС. Власне, це також зашкодило самій ідеї Організації Об'єднаних Націй, тому що Гутерреш очолює ООН. Тож очевидно, що він очолює Міжнародний кримінальний суд, який був створений ООН. А Путін – це людина, яка звинувачується, як злочинець цим судом, який є таким воєнним злочинцем і який не з'явився вчасно до цього суду. Тож очевидно, що Гутерреш міг приїхати до Росії лише з однією метою – заарештувати Путіна і доставити його до Гааги, до цього Міжнародного кримінального суду. А не для того, щоб їсти чак-чак, який є татарським десертом, татарською їжею у Казані. Тому зараз нам, Україні, дуже важко спілкуватися з Організацією Об'єднаних Націй, коли ми знаємо, що голова цієї організації де-факто бере участь разом з Путіним у цій кримінальній справі. Зараз він є партнером дуже небезпечного злочинця Путіна. І Україна не перша, ми не перша країна, яка має проблему з Гутеррешем. Минулого місяця Ізраїль оголосив, що забороняє Гутеррешу приїжджати до Ізраїлю через його підтримку Гутеррешем терористичних організацій Хамасу та Хезболли. І зараз я просто можу навести цитату Байдена та Урсули фон дер Ляєн, голови Єврокомісії. Вони сказали, що і Хамас, і Хезболла, і Російська Федерація – це одне і те саме. І Гутерреш, він також на боці Хамасу, Хезболли та Російської Федерації, тобто він на боці міжнародних терористів.
Михайле, дякую за цікаву розмову. Дякую за підтримку нашої країни. Михайло Шейтельман, політехнолог з Києва, був з нами сьогодні. Спасибі нашій аудиторії. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки цьому відео, коментуйте і до нових зустрічей. Дякую.